Так. В залі виникло питання, яким саме чином ми знаходимо біти ключа в лінійному криптоаналізі. І ще раз. Ось встановили ми, що гамма К дорівнює одиниці, наприклад. Так, що таке гамма К? Ну, це скалярний добуток. Гамму ми знаємо, тобто ми обираємо певні біти ключа. І скалярний добуток – це буде їх сума. Так, тобто, насправді це буде рівняння буде К і 1, плюс К і 2, плюс К і Т, дорівнює одиниці. Відповідно, ми маємо зменшення перебору ключового простору на один біт. Чому? Тому що, ось скажімо, оцей бітик ми обираємо, усі інші біти перебираємо. Для кожного фіксованого значення цей біт, значення цього біту з цієї рівності встановлюється однозначно. Тобто цей біт ми не перебираємо, він не може приймати довільне значення. Якщо у нас буде багато таких систем, ну, то, відповідно, ми будемо встановлювати значення багатьох бітів ключа, і перебор буде все зменшувати, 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 зменшувати. Якщо нам пощастить, і ми накопичимо, ну, для ключа довжини m біт, m лінійно-незалежних співвідношень, то ми просто встановимо значення ключа, розв'язавши систему лінійних рівнянь. Якщо ж у нас рівнянь буде менше лінійно-незалежних, аніж бітів у ключі, ну, то ми зведемо до певного підпростору, ключового простору, який вже, ну, можна буде перебрати за розумний час. Ось в чому була ідея. Тобто у алгоритмі M1, у класичному алгоритмі Мацуї, нас задача, ну, не те, щоб знайти ключ, а зменшити перебір ключа шляхом використання цих лінійних апроксимацій. Якщо буде дуже добре, якщо цих лінійних апроксимацій буде багато, ну, то ми дуже суттєво зменшимо кількість перебору. Да? Чи стало це більш зрозуміло? Щось таке. Добре. Тепер що робити з ітеративними шифрами? І що робити з тим, що ми не хочемо працювати з лінійними апроксимаціями над ключами. Є методи. Ну і вони ґрунтуються на так звані лемі про набігання знаків. Саме Мацуї її вигадав, тому що вона виглядає дуже теоремовірносно. Формулюється так дуже просто. Нехай у нас є x1, x2, xn. Випадкові величини розподілені по Бернуллі, незалежно. Це означає, що вони приймають лише значення 0 та 1 і 1 з якоюсь ймовірністю. Епсилон і це буде кореляція величини х і. Тоді величина х, яка дорівнює 40, цих всіх іксів. Це буде величина, що очевидно розподілена по Бернуллі. Що ж таке? І з кореляцією, що дорівнює добутку всіх цих кореляцій. Thank you.
сам тут не можу прочитати. Ось. Дуже просто твердження насправді. Тобто достатньо довести його для двох іксів, а далі за індукцією воно буде справедливо для всіх інших. Ну, для іншої кількості. Да? Да, да, да. Давайте розглянемо, чому дорівнює ймовірність того, що XOR двох іксів дорівнює одиниці. В яких це може бути випадок? Якщо це дорівнює одиниці, це дорівнює нулю, так? Або навпаки. Оскільки вони незалежні, я можу одразу там сукупні ймовірності розбивати у добутки. Так? То думаю, що це буде ймовірність того, що x1 дорівнює одиниці, на ймовірність того, що x2 дорівнює нулю, плюс ймовірність того, що x1 дорівнює нулю, на ймовірність того, що x2 дорівнює одиниці. Да? Чому дорівнює ймовірність того, що x1 одиниця? Ну, у нас є лише кореляція наразі, так? То це буде 1 мінус епсилон 1 на згідно визначення кореляції. А чому дорівнює ймовірність того, що x2 дорівнює нулю? Не мінус. Плюс епсилон. Це буде 1 плюс епсилон 2 поділити на. Це одиниця мінус ймовірність того, що вона дорівнює одиниці, так? Відповідно, тут буде навпаки. Буде одиниця плюс епсилон 1 навпіл на одиниця мінус епсилон 2 навпіл. Ну, далі що? Розкрити дужки, звести подібні. Треба це, мабуть, зробити. Буде 1 мінус епсилон 1 плюс епсилон 2 мінус епсилон 1 епсилон 2 плюс 1, плюс епсилон 1, мінус епсилон 2, мінус епсилон 1, епсилон 2. Ну, це повинно бути очевидно, але я перепитаю. Це очевидно. Так, все це ділиться на 4. Бачимо, що ось це скорочується, ось це скорочується, залишається 2 одиниці і 2, епсилон 1, епсилон 2. Буде 2. 1 мінус епсилон 1, епсилон 2 поділити на 4, ну і маємо що. Ось. І це ймовірність того, що XOR дорівнює одиниці. Він має форму 1 мінус щось поділити навпіл. Значить, оце щось, це й буде кореляція. Ну, а далі додаємо x3, кореляція знову множиться. Додаємо x4, кореляція знову множиться, і так поки не дійдемо до кінця. Да? Можете написати далі за індукцією. Щоб логічно завершити це все. Ось. Що це нам дає? Хотів сюди це впихнути, але зараз спробуємо. Є в нас композиція двох функцій. Так. Тут x, тут є k1,
тут є К2, тут Y. Ну, тут якийсь проміжне Z. Поки нічого про нього не знаємо, так? Значить, маємо, що ось ця функція F має якусь лінійну апроксимацію з відомою кореляцією. Тобто у нас є альфа x плюс бета z плюс якесь гамма 1 на k 1 з кореляцією епсилон 1. Так. І ось тут на функції G маємо якусь лінійну апроксимацію бажано у формі бета z плюс якась, так, гамму використали, ну, деякі нехай буде, y, плюс якась гамма 2 на k2 і з кореляцією епсилон 2. Тоді, якщо додати ці дві апроксимації, так, дві бернулівські випадкові величини, одна до одної, то будемо мати лінійну апроксимацію форми альфа x плюс дельта y плюс гамма 1 k1 плюс гамма 2 k2. І згідно лемми про як я казав? Набігання знаків, так? Насправді, як переводиться пілена, я не знаю. Ось. Але здається, в вітчизняних джерелах її називають леммою про набігання знаків. Ось. Так ось, згідно леми про набігання знаків, маємо тут кореляцію ε1, ε2 за умови, що ці дві лінійні апроксимації є незалежними. Це важливо, тому що Мацуї саме так вважав, і в нього для ДЕСу це працювало. Потім виявилося, що це не для всіх шифрів працює, і відповідно ми не можемо конструювати довгі апроксимації. А потім Кайса Ніберг показала, що можна оминути це припущення. Ну, це вже наступного разу буде. Ось. Ну, відповідно, якщо ми розглядаємо лінійні апроксимації без ключів, так, лише пов'язання входу і виходу, ну, тут цього не буде. Буде ці дві, вони скорочуються, держимо лінійну апроксимацію для композиції. Тобто, якщо в нас є ітеративний шифр, так, це композиція багатьох раундів, ми можемо будувати лінійні апроксимації через увесь шифр, ну, шляхом комбінування лінійних апроксимацій на кожному раунді, і кореляція їх буде відома. Тобто для кожного раунду беремо кореляцію і просто перемножуємо їх між собою. Все. Те, що нам потрібно. Да? Тобто, відповідно, маємо алгоритм М2. Його також запропонував Мацуї. Так, що ми тут робимо? Алгоритм М2 це, ну, можна сказати, класична статистична атака на ключ останнього раунду, згідно тієї схеми, яку я на першій лекції розповідав. І вона ламає ключ останнього раунду шляхом підбору спеціальної статистики. Отже, нехай у нас є Y, що дорівнює K от X. Є це R раунду. Конструювали лінійну апроксимацію для перших R-1 раунду із відомою кореляцією. Атака знаходить ключ останнього раунду КР.
Як ми це робимо? Ну, знову, на першому кроці накопичуємо статистику. Потім для кожного кандидата у ключака R ми знову відкачуємось на один раунд назад і обчислюємо кореляцію ось цієї лінійної апроксимації. Так, значить, ну, я знову схематично пишу, щоб не вводити тут зайвих якихось. Тобто беремо усі шифротексти, що в нас є, і розшифровуємо їх на один раунд назад на цьому кандидаті. Обчислюємо значення у відка. Ну, добре. Значить, це кількість тих іксів, для яких альфа х плюс бета х r мінус 1 дорівнює 0 мінус кількість тих іксів, для яких альфа х плюс бета х r мінус 1 дорівнює 1. Ну, знов таки, це вибіркова кореляція, промасштабована. Так, обчислили. Далі коректний ключ знаходиться, ну, просто як такий ключ, для якого цей лічильник буде мати найбільше значення. Там, здається, прийнято, що якщо у вас вибіркові статистики, так, то ставимо кришечки. Якщо аналітично, то не ставимо. Ось. Отже, чому це повинно працювати? Зараз розглянемо, чому це повинно працювати, а потім, чому воно працює зовсім не так, як нам хочеться. І знов таки, в нас є гіпотеза про рандомізацію. Так, якщо ми вгадали ключ, то це буде істинне значення проміжного шифертексту, і відповідна статистика повинна мати той розподіл, який ми від неї очікуємо. Якщо ми не вгадали, то ми ще зашифрували на один раунд специфічний, і всі статистики повинні мати більш рівномірний розподіл, аніж, аніж якщо б ключ був коректний. Ось. Згідно гіпотези про рандомізацію. Тут маємо гіпотези, припущення, мабуть, треба було написати, але Бог. Тобто маємо тут розрізнення двох випадків, коли кандидат є коректним, коли кандидат є некоректним. Коли кандидат є коректним, К дорівнює КР, то маємо, що знов таки математичні очікування в Z. Буде ось таким, де Z це в нас буде. Ось. А коли ключ не є коректним,
Ну, ми очікуємо, не в математичному сенсі, а в семантичному, що розподіл Z буде значно більше схожий на рівно імовірно. І фактично, ми очікуємо, що тут буде одна друга. Або якщо не одна друга, то різниця тут буде суттєво менша, аніж ця кореляція епсилон. Ну просто оцей епсилон штрих ми не оцінимо взагалі. А одна друга – це одна друга, так. Тому саме ми обираємо максимум цього лічильника. Та він повідає максимуму вибірковій кореляції. Тобто величині, що буде найбільше відрізнятися від однієї другої. Ось. Ням. Але, ну що але? По-перше, що можна сказати про складність? У алгоритмі М1 ми відрізняли матчікування 1 мінус епсилон від матчікування 1 плюс епсилон. Відповідно, там була різниця епсилон між цими двома матричами. Тут різниця буде епсилон навпіл. Тобто ми вже очікуємо, що складність буде вдвічі більша. Бо відстань між матричуванням менша. Так? Але виявляється, що тут взагалі з складністю дуже великі проблеми. Тому що гіпотеза про рандомізацію тут працює зовсім не так добре, як, скажімо, у диференціальному криптоаналізі. І дуже часто потрібний нам ключ, коректний ключ, він буде зовсім не максимізувати цю вибірку. Так, там буде велике це вибіркове значення O, але не максимально. І то треба обирати не один ключ, а певну вибірку ключів, серед яких потім шукати максимальний, якимось іншим чином. Ось. І це певним чином ускладнило взагалі ідеологію. Насправді штатна ситуація в криптоаналізі. Є метод, він працює, він щось ламає. Ось, там є конкретні приклади шифрів, які зламані цим методом. Є там приклади шифрів, що там зменшено кількістю раментів зламані. А теоретичну оцінку складності надали через 15 років після того, як цей метод запропонували. Ось. Тобто метод в 92-му році, а теоретична оцінка стійкості – 2008-й. Тобто зовсім недавно. Строго довели, що є. Зараз ми її сформулюємо, цей метод. Це твердження. Так, значить, дивіться. Якщо в нас цей ключ має m бітів, а алгоритм m2 буде обирати не один ключ, а певну підмножину, будемо казати, що їх буде 2 в степені t. Чого там r буде сюди? Не знаю. А ні, знаю, тому що минулого року я розповідав це для R плюс 1 раундового шифру. Ось там відповідно всі не всі були наші. А, ось. Ти війшла в історію. Так, значить, то кажемо, що алгоритм 2 має m мінус t бітову перевагу. Тобто іншими словами, якщо m2 має там 100 бітову перевагу, то він зменшив кількість кандидатів у ключі у 2 в степені 100 разів. Thank you.
я спробую внести сюди, але про всяк випадок. Катерина Сальчука. Він з Туреччини. Каже нам, що якщо в нас є алгоритм М2, що має абітову перевагу, я використовую лінійну апроксимацію із кореляцією епсилон, не влізу. Має ймовірність успіху, яка оцінюється наступним виразом. Що ми бачимо? Ну, у нас з'являється тут певний SUV, так? Тобто ймовірність буде певним чином варіюватись відносно там, ймовірності успіху алгоритму М1, але все одно ми втикаємось у ось це. Тобто в нас все одно складність алгоритму М2 буде обернена пропорційно до квадрату кореляції, тому що це буде константа. Ну і ця константа, ну там, ну, там щось там у квадрат піднесеться і все. Ось. Відповідно, знову, навіть для цього алгоритму, для того, щоб забезпечити його неможливість, ми повинні зробити так, щоб кореляції всіх апроксимацій були якомога менші за модулом. Тобто, чим ближче до нуля, тим краще. Да? Все зрозуміло? Ну, дивіться, як я сам там знаю. Чи його вирвати іноді? Так, прикінцеві зауваження до всього цього. Значить, перше. Бачите, що в нас використовується вже не дві гіпотези, не два припущення, а три. Тобто в нас було припущення про еквівалентність ключів, так, стохастична еквівалентність. Я жодного разу тут цього не промовив, але взагалі кажучи, ми їм також використовувалися. Всі наші апроксимації за припущенням при довільному значенні ключа мали однакову кореляцію. Так. І саме тому ці атаки працювали на невідомому ключі. Тобто є гіпотеза про еквівалентність ключів. Є гіпотеза про рандомізацію. Тобто, якщо ми обираємо некоректне значення ключа, то ми очікуємо розподіл значно ближче до рівноймовірного, аніж наше товарне. І для ітеративних шифрів, знов-таки, є гіпотеза про незалежність раундових апроксимацій. Тобто, оці наші випадкові величини, раундові розподілені по Бернулі, ми вважали незалежними, і з цього будували певну
ну, загальну лінійну апроксимацію теоретичного шифту. Виявилося, що саме у випадку лінійного криптоаналізу всі ці гіпотези можна ефективно порушити. Ще зауважте. Показано, чи гіпотеза про стохастичну еквівалентність. Ну, мені не хотіться мати. Порушується. Для шифру RC5. Це один з блокових шифрів, що його розробив Рональд Прайлс. Так, і він в якості основного нелінійного елементу використовує керовані зсуви. Тобто там дані серед іншого зсуваються на кількість бітів, що залежить від інших даних, а не нефіксовано. Ось. І ось саме для RC5 показано, що, ну, за різних значень певних раундових ключів, там апроксимації мають зовсім інші, ну, зовсім різні розподіли. Ось. І тому, ну, будувати лінійну атаку або доводити, що цей шифр стійкий до лінійного криптоаналізу, в межах ось цієї моделі, що я розповідав, неможливо. Тому що порушується одна з базових установок. Одна з базових припущень для цього всього. Але для більшості шифрів класичних, DES-подібних, AES-подібних, вона працює. Ну, знову, не доведено, що вона має місце, але вона працює. Я це тут промовив, так? Тобто гіпотеза про рандомізацію тут також працює, ну, може працювати вкрай погано. Ось. Тому тут, ну, атака починає там певне ускладнення мати. Так, і що ще хотів сказати? Ну, здається, в цьому модулі все. Так, чи є у вас питання до всього цього? Так, маю 20 хвилин, тому будемо згадувати, що таке булові функції. Будемо. Тому що далі мені потрібен фур'є-аналіз, а якщо ви його не пам'ятаєте, то... Так. А, давайте тоді хвилину перерву.